Добрий вечір, городяни і гості Миколаєва. В ефірі програма «Артпростір». З вами я, її ведуча Галина Щерба. Хтось не уявляє літа без відпустки і моря, а хтось без театру і музики. Що очікує миколаївців і гостей міста у цьому літньому сезоні? Знають наші гості. Це Марина Васильєва і Олександр Добровольський. Добрий вечір. Добрий вечір. Ось так хором привіталися, але представляти ми вас будемо окремо. І для кожного у нас є візитна картка. Дивимося і знайомимося ближче із Мариною Васильєвою. Марина Васильєва – керівник літературно-драматургічної частини, артистка Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру, викладач. Працює в театрі з 2004 року. За цей час в якості актриси створила ряд яскравих сценічних образів, які запам'яталися глядачеві. Зокрема, «Мавка» в лісовій пісні Лесі Українки та інші. Постійна ведуча різноманітних заходів міського та обласного масштабу. Автор численних публікацій про театр у ЗМІ, а також ряду сценаріїв, п'єс та кількох телепроєктів. У 2018 році нагороджена відзнакою «За заслуги перед Миколаївщиною» другого ступеню. У нас в гостях також Олександр Добровольський, і на нього ми теж зібрали матеріал. Олександр Добровольський – директор Миколаївської обласної філармонії. Закінчив Київську консерваторію з 1991 року, учасник ансамблю «Узори». З 95-го у складі ансамблю бере участь у численних конкурсах та фестивалях в Україні та за кордоном. Хобі – бадмінтон та футбол. Принцип життя – ставитися з любов'ю до кожного, бо в кожному з нас є іскра Божа, а Бог – це любов. Отже, ми продовжуємо програму «Артпростір» і знаємо, що 1 червня відкрився літній сезон у Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі. І це була вистава для дітлахів. Традиційно вже відкривається ось такою виставою і завжди сприймається дуже радісно і дуже приємно і натхненно малечею, тому що театр – це така жива матерія, яку діти відчувають як ніхто інший, мені здається. Мені здається, що не тільки діти, мабуть, і дорослі також, адже до театру йдуть за живою емоцією, за живим спілкуванням, за тим, щоб подивитися на інші долі, на інше життя. Ви знаєте, це не просто традиція, це вкрай чудова традиція, що ми відкрили літній театральний сезон. Це прекрасна ідея, адже влітку справді, куди піти миколаївцям? Раніше так ми потроху працювали у нашому театральному скверику, але не було сцени, не було потрібних для таких перформансів умов. Артем Олександрович Свистун, коли став нашим керівником, керівником колективу, придумав таку цікаву штуку, щоб відкривати щороку літній театральний сезон. Тобто наш великий театральний сезон на великій сцені завершується і розпочинається робота на малій площадці у нашому театральному сквері. Що там можна подивитися? Можна подивитися найрізноманітніші і вистави, і концерти, і перформанси, які привозять інші театральні колективи навіть з інших міст. Можна подивитися і дитячі фестивалі, які теж там проводяться, і різноманітні форуми, і навіть наші миколаївські молоді поети і письменники також там виступають і своїми такими невеличкими вечорницями, скажімо так. Літа не вистачить, щоб показати все, що ви задумали, все, що ви запланували. Абсолютно вірно. Про найяскравіші моменти і про найяскравіші плани, я думаю, ми встигнемо сьогодні сказати, але хочу зазначити, що і Миколаївська обласна філармонія також відкрила вже літній теж традиційний сезон. І це сталося не першого, а трошечки пізніше, на початку червня, так? Так. І також дитячою програмою. Так, ця програма для вас є традиційною. 6 червня програму літніх вечорів відкрив наш естрадний ансамбль Art Colors Band. І це вже стало традицією, вже кілька років поспіль вони відкривають літній сезон саме дитячою програмою.
бо День захисту дітей міжнародний, він першого. І що найближча дата до першого, то цю програму дає наш естрадний ансамбль. Діти з задоволенням приходять, танцюють, співають, водять хороводи. Так, це дуже приємно спостерігати, як малеча гуртується, і вони дуже розкуто себе почувають, дуже вільно ведуть, і це приємно. І батьків також включають в ці хороводи. Так що це... А що ось такі програми і для дітей, і для колективу філармонії? Ну, по-перше, для дітей це завжди радість, це емоції, це відверте таке ставлення до того, що вони спостерігають, бо завжди там задіяні клоуни, якісь казкові персонажі, і це завжди для дітей цікаво. Для колектива дуже приємно працювати з дітьми, тому що у нас багато концертів відбувається в дитячих садочках, в школах для молодших класів, які ще не дуже далеко відійшли від цього віку дитячого. І це така безпосередність, це завжди усмішки, це, ну, дуже приємні емоції такі, які артисти відчувають, коли спостерігають за поведінкою дітей. Ти думаю, актори також мають свої емоції від спілкування із дитячою аудиторією. Так, так, це особливі відчуття, особливо, якщо казати про наші літні вистави на літній експериментальній площадці. Ми показуємо вистави для дітей саме на цій маленькій сцені у сквері. Діти знаходяться поруч, ми їх бачимо дуже близько. Вони спілкуються із нашими акторами, коли там щось таке цікаве на сцені діється, вони кричать, вони підтримують, вони підбігають до цієї маленької сцени, намагаються якось допомогти персонажам. Це дуже цікаво, це дуже зворушливо, і це чудово, що ми маємо таку площадку маленьку, камерну, де можуть спілкуватися діти і дорослі актори отак дуже і дуже щиро, близько. Ну, це чудово. А давайте подивимося фрагмент минулорічної програми.
Ми продовжимо програму «Артпростір» і продовжимо дитячу тему. Я думаю, декілька слів слід сказати і про відкриття літнього сезону виставою у театрі. Вона була непроста, а ви до неї щільно готувалися і вкладаєте в неї певний зміст. Що це за вистава? Так, минулого року ми показали 1 червня на відкриття першого театрального літнього сезону виставу «100 поцілунків принцеси» режисера Василя Цимбала. Цього року ми показали виставу, у якій задіяні не професійні актори, а наші учні. Ви знаєте, що ми відкрили театральну студію, займаються там вже дорослі діти, скажімо так, від 14 до 19 років. І ось ця вистава під назвою «Волшебні ягоди» – це їхня така екзаменаційна робота. Вони її репетирували, вони готувалися. Режисер – це керівник студії Віктор Смірнов. Казка як казка, з дитячим таким сюжетом. Але що дуже важливо? Важливо, що діти, які тільки починають бути акторами, показують своє мистецтво іншим дітям. Так, звичайно, ось це важливо. Не просто сама для себе дитина ходить до театральної студії, займається, а ще й показує свої знання, уміння і так. І те, чому навчилася, і те, що вона відчуває. Таким чином вона зацікавлює іншу дитину, щоб дитина якось розвивалася, йшла чи в театральний, чи, я не знаю, там у вокальний якийсь кружок. Тобто таке безпосереднє спілкування, воно дуже важливе. Тим більше, що ця вистава, безумовно, була безкоштовною, і подивилися її діти незахищених соціальних категорій. Безумовно, після вистави вийшла на сцену Вікторія Москаленко і привітала і молодих акторів, теж поки що дітей, і тих дітей, які були у нашій такій експериментальній залі, подарували подарунки. Тобто свято відбулося, воно було яскравим і для дітей, які грали на сцені, і для дітей, які були у залі. А скажіть, ви як професіонали, я знаю, що викладачі – це театри і учасники колективу театрального, так? Так, викладачі цієї театральної студії – це ті професіонали, які працюють у нас в театрі. Це наш колектив, і ми для свого колективу, безумовно, вирощуємо такий маленький колектив. Я хотіла її запитати, чи є вже наступники, чи ви вже бачите для себе того, хто міг би, кого хотіли б залучити до себе в студію? Нам приємно говорити про те, що цього року вже два наших вихованці будуть поступати до вишу, для того, щоб дійсно отримати вже акторський диплом. Так? Інші просто трішечки молодші, тому вони ще не поступають, але вони до цього готуються. Тобто наша студія – це така перша сходинка для того, щоб отримати професію. І також приємно казати, що наші поки ще молоді актори, так, дехто з них вже, до речі, студенти, але студенти не акторської спеціальності, вони вже готують програму і планують показувати свою роботу і у нас на конкурсі акторському, який, ви знаєте, скоро буде проводитися. І навіть якщо раптом вони не пройдуть, це дуже серйозна процедура, навіть інші театри будуть пробуватись. Тобто, ми готуємо спеціалістів, ми їх зацікавлюємо і, чесно кажучи, щиро сподіваємося, що все ж таки вони прийдуть до нашого колективу, адже це наші діти. Звичайно. Я думаю, що і у Олександра Дмитровича також є у його багатому досвіді і артиста, так і керівника театру є такі глядачі, які, можливо, є, які потім виростали і ставали не тільки глядачами. Насправді є такі приклади, коли діти, які приходили на концерти, потім вступали або до коледжу культури, або до музичного училища, звичайно, після музичної школи. І дуже багато концертів, які відбуваються в школах, у дитячих садочках, вони дійсно надихають дітей на те, щоб продовжувати ці заняття. Інколи навіть були такі випадки, коли
діти підбігали і там хватали балалаєчника чи домриста і казали, а ми хочемо вчитись, де можна вчитись. Тобто така реакція зразу, безпосередньо після виконання, все підбігали, хочу вчитись, все запало в душу. Ось так. А що буде западати дорослим в душу в цьому літньому сезоні? В нас ще один концерт, уже дорослий, відбувся в середу. Це були артисти Одеської філармонії. І ми ще чекаємо артистів Полтавської філармонії. Тобто літо буде насичене гостями. А також у нас в перспективі у неділю 17-го концерт в Кірхі. Це солісти будуть наші філармонічні з традиційною класичною програмою. І завершення сезону 28-го камерний оркестр завершує сезон з Вікторією Жадько і гостями з Харкова, Києва. Це будуть солісти-виконавці. Будуть і наші солісти теж виконувати твори в супроводі камерного оркестру. Тобто це буде такий феєрверк різноманітних музичних напрямків, яким і завершить камерний оркестр сезон. А решта колективів будуть продовжувати працювати в літні вечори протягом липня і серпня. Кого ви запрошуєте на свої концерти? Яким ви бачите свого глядача? Наш глядач, як кажуть, від мала до велика, від самих молодих, тому що ці програми, вони не є дуже складними, я б сказав би, надскладними для розуміння, тобто і для дітей шкільного віку, і доросліших, і для досить дорослих вже таких бородатих цінителів мистецтва. Ці програми будуть доступні і приємні, цікаві. Вже склалась така аудиторія фанів, які постійно відвідують концерти. Бо, по-перше, дуже гарне місце, зелень кругом, фонтанчики, можна там замовити каву чи чай, чи якісь. Атмосфера така дуже приємна, і люди з задоволенням приходять. Навіть приходять компаніями і проводять там вечір, спілкуються, бо не завжди є можливість у людей зібратися, а тут є такий привід – концерт. Ідуть на концерт, наче, а тут все одно і поспілкувались. На які виставу глядачі прийдуть влітку до театру? Хочеться в першу чергу сказати про дружбу наших колективів. Минулого року у нас була такий був експеримент. Ми робили такі сумісні концерти, скажімо так. Наші були ведучі, а хтось з вокалістів і колективи різні філармонії. Цього року філармонія так окремо виступає у нашому літньому театральному дворику. Дійсно, чудова атмосфера з тої точки зору, що можна не тільки подивитися концерти, ще й після концерту залишитись і якось щось таке приємне замовити, чай, каву і поспілкуватися, так? Цього року у нас у Російського театру інший такий експериментальний момент. Ми підготували ще на початку року спільну програму із шоу-балетом «Феєрія», який втім дуже часто з нами працює, і воєнним оркестром однієї з наших військових частин Миколаєва. Дуже талановитий оркестр. Ми з ними вже зробили ряд музичних програм, таких театралізованих. І 21 червня ми плануємо таку саму театралізовану програму показати у нашому літньому театральному дворику. Тобто оркестр на нашій сцені, ведучі, які розігрують сюжет між собою, і шоу-балет, який підтримує і сюжети, і ці музикальні номери, які пропонує оркестр. Безумовно, вокалісти, які співають під оркестр, це для нас нове, адже у нас у театрі оркестру немає, і більшість вокалістів просто не працювала з оркестром. Ми розвиваємося, вже працюємо із оркестром, і навіть виїжджаємо на гастролі з цією програмою до міста Трускавець Львівської області. Там буде фестиваль, і ми будемо представляти Миколаїв разом із оркестром і балетом «Феєрія».
Я бажаю вам успіху і вдалого виступу. Звичайно, вболіваємо за наших. Так. А що стосується вистав, безумовно, повноцінні вистави на такій маленькій сцені, експериментальній, поставити досить важко. І більш того, виставу треба ставити саме на цю площадку. І це така специфіка, коли працюєш на відкритому повітрі, коли немає куліс, немає там якихось таких приладів, які потрібні для того, щоб якісно показати виставу. Тому над тим, щоб робити вистави виключно для цього театрального скверу, ми ще працюємо. Втім, ми влітку показуємо в рамках літнього сезону все ж таки вистави на великій сцені. Не дуже часто, але показуємо, наприклад, вистава «12-та ніч», це прем'єрна вистава, її теж можна буде влітку подивитися. А у маленькому дворику ми показуємо вистави для дітей і концерти для дорослих. І потім ми трошечки зазирнемо наперед, розпочнеться ювілейний 85-й театральний сезон. Це буде щось неймовірне, я вже знаю. Безумовно, ми готуємося вже до цього сезону ювілейного, готуємося дуже активно, вже працюємо над кількома прем'єрами, одразу три вистави ми зараз готуємо одночасно. Так, це поминальна молитва, такий дуже серйозний твір Григорія Горіна за Шоломом Алехімом, режисер Сергій Чверкалюк, заслужений артист України. Дуже масова постановка, майже увесь колектив буде задіяно. І саме цією виставою ми відкриваємо театральний сезон. Далі відбудеться прем'єра нашого молодого режисера, який тільки-но прийшов до нашого колективу. У якості режисера це Павло Гатілов. Він покаже таку виставу, яка називається «Чехов Шот». Тобто маємо на увазі те, що беремо різні оповідання Чехова і об'єднуємо їх в одну виставу. І знову таки далі наш, знову ж таки, молодий режисер Євген Олійник, актор нашого театру, він готує зараз виставу під назвою «Продавець дощу». Чудова п'єса, надзвичайно чудова п'єса. Дуже довго ми думали, хто її поставить, цю п'єсу. І, чесно скажу, за останні 3 роки кілька режисерів її пропонували, адже дуже така глибока, філософська, щира п'єса. Євген Олійник її презентує нам уже наприкінці року. Ну і безумовно, на новорічні свята показуємо казку «12 місяців». Ще не почали готувати, але от після нашої відпустки, яка дуже скоро розпочнеться, ми вже почнемо готуватися і до цієї вистави. Моя улюблена казка ще з дитинства, така зимова, я також брала в ній участь у театрі у шкільному, тому і буду з нетерпінням чекати, не скажу. Знаєте, моя теж улюблена казка ще з дитинства. І з дитинства я дуже мріяла грати оцю маленьку там не головну героїню, а про принцесу. Так, принцеса вона. Я, здається, грала Бівочку. Я вже не пригадаю. Не принцесу, не головну героїню, але казку все одно люблю. У нас залишилося зовсім мало часу, і ми подаруємо ще одну музичну композицію нашим глядачам. І ваші побажання ось у цей розпал цього прекрасного літа і літнього театрального сезону, і літні побажання від наших професіоналів. Ну, безумовно, гарно відпочити, адже літо, чудові погоди, чудове наше місто, можна кудись виїжджати, відпочивати. Це дуже важливо, чудово відпочити, щоб потім дуже активно взятися за роботу. І, безумовно, відпочивайте разом із нами, творчими людьми, разом із Миколаївським російським театром і нашою улюбленою філармонією. І я додам гарного настрою, міцного здоров'я і добре-добре відпочити, щоб з новими силами приходити на концерти і вистави. Ось так ми завершуємо програму «Арт-простір». Залишаю вас із музикою. Прощаюся до наступних зустрічей в ефірі. На все добре. Ми вітаємо всі! Цей літній прекрасний вечір! Гарного вам настрою і гарних українських пісень! Зігрі.
нас і знає, ходить пісня берегами.